Всім привіт! Сьогодні 12 жовтня, і в мене день народження. І оцей мотоцикліст нас переслідує всю дорогу. Можете, мій підписчик приїхав на моє запрошення. Так що до зустрічі на тростяні. Я не знаю, або я сплю, або це правда. Це взагалі дорогу до кріселки роблять. Просто закладають бруківку. Не знаю, ну Славську, коротше, молодці. Прям не ожидав. Ну що, ще раз всім привіт. Сьогодні 12 жовтня. Два тижні назад я робив таке відео, всіх запрошував на своє день народження і щоб поїхати на Тростян. Підписчики, ау, ви де? Нема нікого, бляха-муха. Зараз півдесята. А ні, о, один є. Один, о, один є підписчик. Ану. Вітаю! Дякую, дякую, всім дякую. Красота. От і наш Тростян. Правда, не знаю, чи буде кріселка працювати. Купа подарунків. О, піддупник. Пригодиться. О, то надінем потім. Лаваш. Армянський. Тоже хорошо. Дальше. Шарик. Ладно. О, колесони спортивні. Все бомба. А то що таке? О, ну нічого. Пригодиться. Подушечка? Пригодиться. Все. Сопілка, компас, український. Точно. Оце круто. На сопілці я заграю, заграю, компас, загудю. Щоб не загубився. І компас мені, бачиш, подарила, щоб я, блін, не заблудився. Дякую. Дякую, що всі приїхали. Ти. Запустили. Їдемо. І ми поїхали. Тростян чекає. Ще раз всім дякую. І, до речі, про стимул. Ссылку на це відео я залишу в описі. І стимул заключається в чому. Якщо б я два тижні назад, як то кажеться, не запросив на свій день народження на гору Тростян, яка отам, то хто його знає, чи я би сидів в тому кріслі? Так що, до зустрічі в ефірі! Ну що, ми почти наверху. Як вам відосики ззаді? Ось так. Не сидіть вдома. Опа. Наверху життя кипить. Люди готуються до прибуття туристів. Тут мій самий головний підписчик каже, от є дрова, наша нам. Ні, ну ми візьмемо, знайдемо свої дрова. От ми йдемо туди. Що можу сказати? Дров
Немерено. Пали костер хоть цілу ніч. Яка, то все треба спалити, воно все впало, все сухе. Ой, бачу, буде гарний костер. Вітер віє з полонини, смереки хитає. І отут таке гарне місце. Всі лижники і сноубордисти дуже люблять от під тими ялиночками посидіти, перепочити. От так. Шашличок. Дякую, що всі приїхали. Хто не приїхав, тому пожарю і привезу. Раз так лень. Ну, саме головне, що не сиди вдома. От у нас є шашличок, є лавашик файний. Так що? І краєвид нас є бомбезний, потім покажу. От так. Люба каже, що щоб грати на сопілці, треба мати звук музикальний. Ну, те трошки є, так. Ну, почти. Все, шашличок жариться. А хто сидить вдома, ті облизуйтесь. Все, тут, до речі, дуже класно. Якраз з'їзд тростян. Тут пані Марія. Пані Марія! Прошу не знімати. Добре, не будемо знімати. Ну, та нічого, трошки в ракурс попали, то таке. Та бажано викинути. Ну, може і викинути. Нічого собі, що Любавушка знайшла. Осінь, 12 жовтня. І Черниця, і... Як воно правильно? Кам'янка. Кам'янка? Брусніка? Брусниця. Брусниця? Ну, молодець, Любавушка молодець. Днем народження. Не сидіть вдома. І тоді побачите такий краєвид. Хто зимою приїде, запам'ятайте ті дві смереки. От так. Ліпший друг в Карпатах. Та він в болото впав, він довольний. Тижня поїхали, 27-ми прив'язали. Прив'язали, хлопа! Твою! Психушку викликали. Телефон не зробив, буде? А я йому говорю! Та що таке телефон купить другий? Максим, сховай телефон, бо впаде! Запускаю! Запускаю! Бля, мені страшно! Я нічого не брав, от жінки. Максим, тримай телефон, бо впаде! Та да нафиг! Ну, загубиш, то загубиш. А ну, як воно зараз буде? Ну, що, запускаєш? Ну, дякую всім людям, що тебе прив'язали. Все, дякую, дякую вам всім. Ми вас за що подарунок зробили. Всіх вас вітаю. Бомба. То на турі бомба. Коротше, тростян, це жесть. І все. Покажи, як ти сьогодні відсвяткував своє день народження. День народження удався в тебе.